Нікого не трогаю. Зрізаю м'яту. Стебло. Тут треба звернути увагу на стебло. Ще одне стебло. І стебло. І ще одне стебло. І ще одне стебло. Ну, в общем, стебло як стебла. І попадаю на ось цю, знову ж таки, підкреслю, м'ятку. Ось таке стебло. Не було нічим обмотане. Ніякого бур'яну, який би обмотав, ніякого шнурка, нічого. Стебло просто біля Святого Дому росло по спіралі. Процвіло. З цього стебла буде особливий чай.